коли хто хоче прийти до мене і не зненавидить свого батька, матів, братів, сестер, той не може бути моїм учнем. Вроді би такі слова, знаєте, трохи страшні, якісь трохи небожі. Бо каже заповідь, шануй батька і матір, і буде тобі добре, будеш довго жити на землі. А тут, як не відречешся від батька, від матері, що Господь Бог має на увазі? Господь також і пояснює, вказуючи нам про ту башту, так? Що той чоловік будує башту і спочатку має все порахувати, чи йому стане селе, чи йому стане гроші, чи як буде йти на війну, чи спочатку не сяде і не порахує свого війська, скільки він там має, щоб хоча б якось мати бачення. А до чого тут відмовитися від родини, щоб іти за Ісусом? Тут йде мова про прив'язаність, яка не дасть тобі повноцінно участвувати в плані Божому. Бо якщо ти прив'язаний до своєї родини, а це в основному є найбільша прив'язаність, так? Хтось прив'язується до своєї роботи, хтось прив'язаний до свого хобі, а хтось прив'язаний до себе. Любить себе більше всіх. Але що саме головне, що крім себе нікого не любить. Тобто ця прив'язаність не дає людині можливості скомунікувати з Богом. Не дає можливості прийти до Бога. Не дає можливості бути повноцінним учнем Христовим. Але якщо слідувати цій логіці, то можна подумати, що ті, хто відмовилися від своєї родини, від свого батька, від матері, ті є найкращі. Уважно? Ні. Налагодьте свої відносини з Богом. І тоді ти побачиш, як любити батька, матір, дітей, свою родину, цінити свою сім'ю. Але поки ти не відречешся від цього, щоб зв'язати себе з Богом, ти не зможеш побудувати добрих відносин. Тільки тоді, коли ти вже відбудуєш добрі відносини з Господом, тоді ти вже зможеш конкретно відноситися до всіх, хто навколо тебе. І нікого ти не образиш, і нікого не кинеш. Але якщо ти будеш страшно закоханий у свою дитину, у свою жінку, у свого чоловіка, кого ти там, якісь там особливі такі зв'язки, то коли Господь Бог скаже, ходи, помолимося, чекай, Господи, мене дитина їсти хоче, я мушу дитину нагодувати. А знаєте, як буде виглядати відносини, коли в тебе вже побудовані відносини з Богом і коли буде час молитви? Знаєте, як то буде виглядати? Ти нагодуєш дитину сам, а потім підеш молитися сам. Сам від себе. Бо в тебе буде відчуття потреби духовного зросту, духовної поживи і духовного наповнення. І щоб себе наповняти духовно і ділитися тим здобутим Божим даром з тими, що біля тебе, в першу чергу треба збудувати своє відношення з Богом. Щоб, будучи прив'язаний до Бога, ти міг час від часу відволікатися на своїх рідних, не забуваючи Бога. А не наоборот, бути прив'язаним до дітей, до землі і час від часу відволікатися до Бога. Чекай, зерці, помолю, Отче наш, Богородице, Діво, амінь, все, гай, добре. Дитино моя, і все. От у ці відносини, от представте себе
на місце не Бога, а небесної канцелярії. І ви дивіться на цих людей, які відносяться до Бога, розумієш, як до далекого сусіда. Людини такої другосортної, третосортної, там десь на якомусь там 20-му місці у житті. І тобі, як представникові небесної канцелярії, треба підписати якісь документи, щоб цій родині дати благословення. Тебе сказав, ні-ні-ні, я цих трохи відкладу, вони всі трохи хоч покають, ну то як? Як вони так всі відносять до Бога? Чи не так? Тому, будуючи свої відносини з Богом, в першу чергу, не переживайте, що ви когось загубите. Я вам кажу, ви багато людей придбаєте. Ви станете тими рибалками людей, які, про яких Ісус Христос сказав своїм апостолам. Я зроблю вас рибалками людей. Ви принесете мені, до мене приведете людей. А людина, яка не має зв'язку з Богом, а більше прив'язана до землі і всі, що навколо неї, вона не то, що привести нікого не зможе, вона і сама не прийде. Бо не може. Тому будуємо свої відносини з Богом, в першу чергу. Будуємо їх так, якби в мене не було ні рідних, нікого. Я самий Боже, я ти і я. Є ти, Господи, і я, і більше нема нікого. Хочу з тобою побудувати нормальні відносини. І для їх твердості хочу, Господи, скласти з тобою контракт. Хочу відновити контракт. Який контракт? А той, що ти підписав у хрещенні. Вірую в єдиного Бога. Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимо, і невидимо. І в єдиного Господа Ісуса Христа, чуєте? Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, єдинородного. І збудувавши оці відносини з Богом, відновивши той контракт, ту обіцянку, яку я давав у святому хрещенні, я повертаюся до людей, я бачу, вони інші, Господи. Боже, вони так потребують Твого милосердя, Ти мені так багато дав, я маю чим поділитися. Господи, я дякую за те, що Ти зі мною відновив ті відносини, які я заключив з Тобою в святому хрещенні. Я тепер хочу служити ближнім. Ти знаєш, Господи, я тепер по-іншому дивлюся на свою дитину. Вона мені така дорога, не через те, що вона моя, а через те, що вона ще і вже тепер і Твоя, Господи. Я по-другому дивлюся на свою сім'ю. Бо тому що я вже знаю, що дати моїй дружині, щоб вона була щаслива. А якщо ти жінка, то ти вже дивишся на свою сім'ю по-другому, бо ти вже знаєш, що дати чоловікому, щоб він був щасливий. Не чекайте любові один від одного, а будьте тими, хто дає любов. І я вам кажу, даючи любов, коли вона повертається, воно є найбільше щастя. А чекати, чекати, так можна ціле життя чекати і не дочекатися. Не будьте ждунами, будьте тими, що дають. Не чекайте Божої ласки, а несіть її. Але спочатку треба побудувати свої відносини із Богом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!